В Україні затвердили єдиний державний протокол лікування хворих на коронавірус. Тепер усі медики країни отримують чітку послідовність для своїх дій, сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. На жаль, від цього вірусу немає щеплення або ліків. Більш того, не застрахований ніхто, і кожен може захворіти. Але багато країн, що стикнулися з цим невидимим ворогом раніше за Україну, вже мають ефективне напрацювання у боротьбі з хворобою, що викликана новим коронавірусом. І ми встановили стандарт лікування, який базується на досвіді цих країн.